Він мріє про звичайні дитячі радощі, натомість прикутий до ліжка. П'ятирічний Тимофій Яременко із Черкас уже другий рік бореться із рідкісним захворюванням кісток. Нині одна ніжка хлопчика коротша за іншу аж на 5 сантиметрів. До всього кістки малюка надзвичайно крихкі. Навіть найменший рух для Тимофійка – загроза. Шанс на порятунок хлопчик все ж має. Та це не по кишені його родині, каже Вікторія Хамаза. Я Тіма, мені 5 років. У мене одна ножка, ліва ножка менша ося, а права більша. Це відео відзняте на початку квітня. П'ятирічний Тимофійко вперше розповідає про свій недуг. У хлопчика діагностували хворобу Ольє. Це рідкісне генетичне захворювання. Воно вражає кісткову тканину і утворює численні пухлини по всьому тілу. На момент зйомки одна ніжка Тимофійка коротша за іншу аж на 5 сантиметрів. Кожен крок дається хлопчику з неймовірними зусиллями. А я хочу, щоб в мене швидше ця ножка виросла і щоб з дітками погуляти. Та погуляти з дітками Тимофійко не зможе ще довго. Звичайні дитячі забави закінчилися для нього переломом ноги. При якомусь там неправильному там стрибку чи ударі маленькому великий ризик переломів. Ну так оце в нас і трапилося, ось буквально пару днів назад. Упав так, наче зовсім і легенько, але кісточка поламалася. Нині ось цей диван малюку і за ігрову, і за навчальну. Зайшов? Ура! Та навіть за таких умов Тимофійко не опускає рук. Свій недуг хлопчик називає особливістю. К нему парень подошел, взрослый, говорит, что у тебя? Ну, как бы сейчас посмеяться над ним. Он говорит, а у меня ножка, вот смотри, у меня такая особенность. Он снимает обувь, показывает, говорит, вот у меня такая особенность. У меня ножка, короче, другой на 5 сантиметров. И она такая хрупкая, что может поломаться в любой момент. Хвороба Ольє трапляється лише раз на 100 тисяч випадків, кажуть батьки хлопчика. За 2 роки вони оббили пороги всіх українських клінік. Та вітчизняні медики виявилися безсилими. Допомогти Тімі погодилися лише за кордоном. Австрійські медики готові поставити хлопчика на ноги. Та це коштує не менше 20 тисяч євро. Ця сума непідйомна для молодої родини. Оці ангрібьози, ну, мені треба, щоб їх продавати було. І заробляти нам грошики. На рентген, щоб спеціально. Збирати рятівні 20 тисяч євро взявся й Тимофійко. Разом із батьками хлопчик власноруч виготовляє ось такі підвіски. Їх родина планує продавати за символічну ціну. Всі виручені кошти підуть на лікування Тіми, каже його тато. Йому Мохіть озвучує свою найбільшу мрію. Я хотів би бігати з ним по утрам. Я бігаю по утрам і... Хотілося б, щоб точно так же бігати з ним. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.